Розділ восьмий. Щаслива нагода дозволяє авторові знайти спосіб покинути блефоску і, подолавши деякі труднощі, повернутися цілим та неошкодженим на батьківщину. Приблизно через місяць, коли все було готово, я попросив у його величності аудієнції, щоб попрощатися з ним і дістати його розпорядження. Імператор і королівська родина вийшли з палацу. Я ліг ниць поцілувати йому руку, яку він ласкаво подав мені. Так само зробили імператриця та молоді принци. Його величність подарував мені 50 гаманів з двомостами спрагів у кожному та свій портрет на повний зріст. Портрета я заховав у рукавичку, щоб не зібгати його. Церемоніал від'їзду був занадто складний, аби втомлювати ним читача. У човен я поклав 100 бичачих туш та 300 овечих, відповідний запас води та хліба, і стільки печеного та вареного м'яса, скільки спромоглися приготувати 400 кухарів. Крім того, я взяв живих шість корів, двох бугаїв і стільки ж овець та баранів, щоб вирощувати їх в Англії. А також чималу в'язку сіна та мішок збіжжя ім на годівлю. Я, охоче, забрав би з собою з дюжину тубільців, але імператор не дозволив цього і, не задовольнившись обшуком у моїх кишенях, зажадав урочистої обіцянки не завозити нікого з його підданців, навіть з їхньої згоди або бажання. Закінчивши якнайкращі приготування, 24 вересня 1701 року, о 6 годині ранку, я розпустив вітрила і, пройшовши при південно-східному вітрі близько чотирьох ліг у північному напрямі, ввечері того ж таки дня, помітив на відстані півліги на північному заході якийсь маленький острів. Я повільно посувався вперед і кинув якір із завітряного боку, здавалося, безлюдного острова. Я трохи підживився і ліг відпочити. Спав я добре і гадаю, щонайменше шість годин, бо через дві години, по тому як я прокинувся, почало розвиднятись. Ніч була світла. Я поснідав перед світанком і, піднявши якір, при сприятливому вітрі рушив у тому самому напрямі, як і вчора, орієнтуючись за своїм кишеньковим компасом. Я мав намір дістатися, коли буде змога одного з островів, що лежала гадав я, на північний схід одван ван діменової землі. Того дня я не бачив нічого, але наступного дня, близько третьої години, від'їхавши від Блефуску за моїми розрахунками на 24 ліги побачив вітрило, що прямувало на південний схід. Тим часом, як я плив просто на схід, я гукав, але не дістав ніякої відповіді. Потім вітер ущух, і я міг спробувати наздогнати судно. Я розпустив усі, які мав вітрила, а через півгодини з корабля побачили мене, викинули прапор і вистрелили з гармати. Нелегко висловити радість, яка охопила мене від несподіваної надії побачити знову улюблену батьківщину та залишених там любих близьких людей. Корабель згорнув частину вітрил, і я підплив до нього 26 вересня між п'ятою та шостою вечора. Серце моє заколотало дужче, коли я побачив на нім англійський прапор. Я поклав своїх корів та овець у кишені Камзола і ступив на корабель з усім моїм маленьким вантажем. То було англійське торгове судно, що південними та північними морями поверталося з Японії під командою капітана Джона Біделя з Денфорда, дуже чемної людини і пригарного моряка. Ми були тоді під 30-тим градусом південної широти. Екіпаж судна складався з 50 моряків, і тут я зустрів одного свого давнього товариша, Пітера Вільямса, який дав перед капітаном гарну характеристику мені. Цей джентльмен поводився зі мною дуже люб'язно і спитав, звідки я повертаюся та куди прямую. Я розповів йому про це кількома словами, але він подумав, що я марю і що пережиті нещастя потьмарили мій тоді я видобув з кишені своїх корів та овець, які, дуже вразивши його, переконали у правдивості моїх слів. Потім я показав йому подароване мені імператором блефуску золото, портрет на повний зріст його величності та деякі інші дивинки з тої країни. Я подарував йому два гамани з двома стами спрагів у кожному та обіцяв презентувати, як повернемося до Англії, ще тільну корову та кітну овечку. Не втомлюватиму читача подробицями нашої загалом щасливої подорожі. Ми прибули в дувер 13 квітня 1702 року. Я мав на судні єдину неприємність пацюки затягли одну з моїх овечок, і я знайшов коло їхньої нірки тільки обгризані кістки. Решта худоби доїхала благополучно. Із дружиною та дітьми я прожив тільки два місяці. Бо не вситима жадоба бачити чужі країни, штовхала мене на нові пригоди.